шановні випускники, майстри, викладачі, батьки та гості! Сьогодні зустріч – це подорож, яка дасть старт майбутньому дорослому життю. Ви зможете згадати найкращі моменти із учнівського життя, сказати слова вдячності всім, хто розділив разом з вами щасливі і сумні моменти навчання, та узяти з собою найціннішу річ – досвід та професію. Отже, наше свято ми відкриваємо парадом випускників! Шановні, всім увага! Мить – це особлива! Останній дзвоник – дійсно свято-свят! Хвилюються випускники щасливі, бо зараз починають свій парад. Пишайся, Україна мила, їм вчитись працювати залюбки, щоб їм завжди в житті щастило. Вистеляємо рушники! Зустрічайте випускників на чолі з провідними майстринями. Група кухарів 205 та їх майстер Галина Дмитрівна Люта. Група кравців 211, класний керівник Ірина Миколаївна Столяр та майстри виробничого навчання Олена Борисівна Скрипник та Раїса Степанівна Коваль. Група кравців із своїми майстрами Тетяною Григорівною Ніколіковою та Тетяною Іванівною Кривенко. Перукорів очолюють майстрині Олена Валерійовна Агринська-Головко та Вероніка Олегівна Коваль. Групу перукарів 303 та майстер виробничого навчання Олену Іванівну Кривов'яз та Галина Іванівна Чуняк. Оплески! Четверта група кухарів та їх майстер Тетяна Вікторівна Литвинко. Вітайте 305-ту групу кухарів, яку очолює майстриня Людмила Васильівна Волинець. Та оплески групі операторів 306 та їх майстру Вірі Борисівні Салій. Святом і просимо приєднатися до своїх груп на нашому майданчику. Ну а дати старт нашому святу зможе тільки одна людина. Директор училища Наталія Аркадівна Горбатюк. Ось так незвичайно. Сьогодні ми проводимо наш випускний вечір. Можна сказати, урочиста лінійка, можна сказати, зустріч в нашій сім'ї найстарших наших учнів, які вже за хвилину будуть випускниками. Всі урочистості, які ми проводимо в нашому колективі, ми розпочинаємо з виконання державного гімну України. Я подумала, а яке свято я люблю більше? 1 вересня
чи 29-30 червня. Перше свято таке і ще невідоме для нас. Ми не знаємо, хто прийшов на перший курс. І радісно, і трепетно чекаємо, якими ви станете. А свято випуску завжди для нас трошечки з сумом. Тому що ми знаємо, що ви найкращі, що ви багато чого досягли, що ви хороші наші помічники і хороші помічники наших батьків, ваших батьків. Ми знаємо, що наша держава буде міцніша, тому що ви приходите працювати і творити в нашій державі добро. Я дякую всіх батьків, які ці роки допомагали нам вчитися з вами, допомагали покращувати базу училища, допомагали шукати цікаві місця практики, допомагали вам в екзаменах. І сьогодні дійсно ви такий чудовий продукт, ви такий чудовий мікс з професій, з розрядів, з малечі, яка вже тут, в молодих сім'ях, присутня на такій урочистості. Я бажаю щиро всім нам мирного небу, неба. Я бажаю вам всім здоров'я. Я бажаю вам хороших стосунків, чесних, порядних роботодавців. Я бажаю вам успіхів і всього найкращого, що тільки ви зможете наміксувати. Будьте здорові, будьте щасливі і починаємо нашу урочистість. Дякую. Дякуємо, Наталія Архадівна. Шановне панство, одразу хочу повідомити, що на нашому святі є гості, і я із задоволенням їх представляю. Менеджер по роботі навчальних закладів компанії «Стелі» Юлія Дубовецька, ваші оплески. Та методист навчально-методичного комітету профтехосвіти міста Києва Віра Анатоліївна Аврамчук. Ну і, звичайно, ми надаємо слово гостям. Добрий день всім. Ребята, студенты, выпускники компании «Стель» поздравляют вас с тем, что у вас выпуск. Это большой праздник для вас и для ваших преподавателей. Вы теперь стали настоящими профессионалами своего дела. Поэтому пускай удача и успех сопутствуют вам во всем. Я вам желаю новых побед в ваших профессиях. Развивайтесь дальше и становитесь еще лучше, чтобы ваше училище в будущем видело вас на всех шоу-программах и гордилось вами. Директору от нас, ну, вашему училищу и в лице директора мы дарим букет. Всем студентам, выпускникам парикмахеров компании «Стель» предоставляют сертификаты скидочные на приобретение продукции. Сейчас вам их всех раздадут. Все, кто захочет, просто со мной свяжется и сможете обсудить, как это сделать. Всех поздравляю! Шановні випускники, батьки, адміністрація, педагогічні працівники, всіх щиро вітаю з святом випускника, з закінченням навчального року. І щиро бажаю всім міцного здоров'я, добра, щастя, головне – творчих успіхів на шляху вашого професійного життя. Вдалого вам професійного старту, мирного неба над головою, і всі, щоб ваші мрії збулись, щоб ви досягли тих висот, за які мріяли, поки навчалися в цьому навчальному закладі. Щасти вам! Дякуємо. Дякуємо за вітальні слова та приймаємо музичне вітання від вокального дуету «Дім», де хлопці зізнаються у коханні до рідної «Альма-Матер».
я задозирався, а потім побачив тебе. Тебе у воді я отак закохався, веселка цариця небес. Мені захотілося пари за гору загнати і вийти піду. Солише і нічому не знити сором, навіки залишитись тут. Хочеш, я твоїм кольором буду, ось він кольором, ось він чудом. Білим я буду білим, як світ, якщо ти не буде, дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, ось він кольором, ось він чудом. Білим я буду білим, як сніг, якщо ти не буде, дозволиш мені. Дозволиш, я знаю, натягнуться струни, порвуться, і я полечу. Я буду співати, у небі літаю, замрію, життям заплачу. Я буду проміння запатів тримати, гаряче, як жовті вогні. І губи безодні у небесі лувати, ніхто не завадить мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, ось мим кольором, ось мим чудом. Білим я буду білим, як сніг, якщо ти не буде, дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, ось мим кольором, ось мим чудом. Білим я буду білим, як сніг, якщо ти не буде, дозволиш мені. Наше училище можна назвати дивом. Тож на підтримку нашого училища виходить наша збірна команда з черлідингу. Зустрічайте! Оба тєста! Мистецтво, а мистецтво – це завжди приємно. Рухаємось далі. Пропоную кожному згадати
згадати свій перший курс. Скільки нових вражень? Новий навчальний заклад, нові правила, нові знайомства, нові друзі. Для багатьох взагалі нове місто і нове життя подалі від рідного дому. І 4 пари щодня, навчання з 8-ї. Відробки пропусків, підготовка до занять до самого ранку, практика, перші заліки, перша сесія і головне – нові викладачі та майстри. Вони одразу стали вам другими мамами і подружками одночасно. Шановні наші провідні майстрині, сердечно дякуємо вам за кожну хвилину, витрачену на наших учнів, та запрошуємо до слів вітань майстра виробничого навчання Тетяну Вікторівну Литвинко. Щирого серця вітаю вас із закінченням училища. Сподіваюся, що той час, який був вами проведений в стінах нашого закладу, назавжди буде закарбований в ваших серцях. А ті знання, які ви здобули, будуть освітлювати ваш життєвий та професійний шлях. Сьогодні ви стоїте на порозі нового етапу вашого життя. Вибору наступного місця навчання чи омріяного місця праці. Ви молоді. Повні сил, енергії, великих планів на майбутнє. Бажаю вам побільше оптимізму, натхнення, наполегливості, кар'єрних здобутків, особистих перемог, реалізації ваших творчих планів. Хай всі ваші мрії збуваються. Щастивому всьому. В добру путь! Дякуємо, Тетяна Вікторівна. Вам доземно вклоняємось ми за любов, за турботу, горіння. Ми дорослими стали людьми, тож спасибі за ваше терпіння. Для всіх майстрів і, звичайно, випускників музичне вітання від солістки студії «Діти світла» Вікторії Головченко. Above a bloody leech. My brain is starting and my head is hot. Every day a little bit more. The life's fading now. My soul is running on a path that I cannot reach. My brain is starting and my head is hot. Every night a little bit more. I can't see anything. I am a blindfolded. Gotta stay, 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 stay. Сьогодні не лише у випускників, не менш хвилюються їхні батьки. Так шалено б'ється серце, а то й зовсім десь зникає його стукіт. І тато, і мама ще пам'ятають себе такими ж юними та свій випускний. А тут така несподіванка. Красуня донька на високих підборах, або ж серйозний син вищий за тата, і вже без 5 хвилин дипломовані спеціалісти. Українська земля багата на святині, але перш за все це мама і тато.
Дозвольте від імені усіх випускників висловити вам щиру подяку за вашу постійну підтримку та безмежну любов. Запрошуємо до святкового мікрофону заступника директора з навчально-виховної роботи Галину Васильівну Парубчак. Доброго дня, шановні наші випускники, батьки. Уже Наталя Аркадівна говорила вам слова вдячності. Я теж хочу приєднатися до них і подякувати всім вам за активну участь у житті нашого навчального закладу, за ту роботу, яку ви провели, і за те, що ви виховали гарних таких дітей. Тому сьогодні вручаємо подяки за активну участь у роботі батьківського комітету училища Слободяник Лесі Олександрівні. Будь ласка, оплески, діти, підтримайте ваших батьків. Денисенко Вірі Миколаївні, подяка за активну участь у роботі батьківського комітету. Віра Миколаївна Денисенко. Немає її, ми передамо подяку. Литвинчук Наталії Петрівні. Литвинчук Наталія Петрівна. Бурнашева Юлія Борисівна. Юлія Борисівна, відгукніться. Немає батьків, не змогли вони, на жаль, прийти. Але ми ще хочемо оголосити подяку батькам за виховання, розвиток і успішне зростання дітей. А зокрема, Маріонді Світлані Миколаївні. Світлана Миколаївна Маріонда запрошується, будь ласка. По червоній доріжці, будь ласка, пройдіться красиво, ми вам обликами вас зустрічаємо. За виховання, розвиток та успішне зростання доньки висловлюється подяка Піскун Оксані Вікторівні. Оксана Вікторівна, ми вас запрошуємо на нашу червону доріжку. Оголошується подяка Помазан Тетяні Вікторівні. Дякуємо за виховання вашої доньки. Шановні батьки, не розходьтеся, ми зробимо ще колективне фото з вами, будь ласка. І висловлюється подяка за виховання, розвиток та успішне зростання доньки Доманській Олені Валеріївні. Олена Валеріївна, будь ласка, запрошуємо вас. Дякуємо всім вам, бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, мирного неба. Хай буде все тільки найкраще у нашому і в вашому житті. Дякуємо всім вам. Ну, а від імені у батьків до усіх випускників звертається мама однієї нашої випускниці Світлана Миколаївна Маріанда і тато нашого випускника Юрій Михайлович Мартиш. Чекаємо вас біля святкового мікрофону. Викладачі та гості, батьки, які прийшли всі привітати наших дітей із цим чудовим святом. Дорогі діти, викладачі, шановні наші, низький вам уклін за те, що ви дали змогу навчатися нашим дітей, діткам. Ой, я хвилююся, як мама випускає. Звичайно, сьогодні хвилюються всі. Я хвилю. Тому не хвилюйтесь. І ще раз нашим викладачам подяка, низький уклін за те, що ви все ж таки і наші дітки здобули ту професію, яку собі забажали. Дякую. Дякуємо. Юрій Михайлович, вам слово. Дорогі випускники, цей святковий день я насамперед хочу подякувати вашим викладачам, наставникам, людям, які навчали вас, підтримували, виховували вас, допомагали знайти, зрозуміти,
вдосконалити своє покликання. Велика подяка вам за вашу працю, здоров'я вам, натхнення, хороших, успішних учнів. А вам, випускники, хочу побажати, щоб ви знайшли себе в житті. Щоб роки, які ви провели тут, були для вас не тільки хорошою згадкою, а й були стартом для подальших ваших досягнень. Нехай з рідного порогу завжди всігда легка дорога. Хай життя барвінком в'ється, все на світі вам вдається. Мирного неба і Божого благословіння. Дякуємо. Та незабутньою, а ваш оптимізм, фонтан ідей та самоствердження обов'язково мають реалізуватися у найсміливіші проекти у майбутнього. На наш, увага, на наш танцювальний майданчик. Танцювальний колектив Stream Dance. Зустрічайте. Все куда-то спешим, не сердца машины, а мой рабочий стол. Далеко не рок-н-ролл, не хватит мысли одной. Сегодня мой выходной, я бы потерял контроль, контроль на мной. Контроль мой на ноле, ждать не стоит, кажется, мечту узнал. Отчего пьян?
мой рабочий день пошел под день. Но в общем все равно мне хватит мысли одной. Сегодня мой выходной, и я бы потерял контроль. Контроль, мой на ноль, ждать не стоит, кажется, за мечту узнал. Життя ви здобували та чекали цілих 3 роки. І ось нарешті ця мить настала. Для оголошення наказу запрошуємо до мікрофона директора, заступника з навчально-методичної роботи Катерину Василівну Воробей. Наказ номер 153 про відзначення учнів і підпрацівників до випускного вечора. У зв'язку з закінченням терміну навчання учнів з професії кравець-закрійник, кухар-кондитер, перукар-перукар-модельєр, оператор комп'ютерного набору, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, наказую. Слухайте це уважно. Вважати з 30.06.2017 року 214 випускних учнів випускниками нашого училища. З них кухар-кондитер, група 205, 304, 305, 93 чоловіки, кравець-закрійник, група 211, 301, 48, перукар-перукар-модельєр, група 302, 303, 49 чоловік, оператор комп'ютерного набору, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, група номер 306, 24 чоловіки. Вручити дипломи кваліфікованого робітника з відзнакою за відмінне навчання, зразкову поведінку, високі досягнення в володінні робітничою професією, активну життєву позицію, готовність до праці на ниві розбудови економіки держави наступним учням. Група номер 205. Ковальчуку Володимиру Володимировичу і Шляхцеву Кирилу Михайловичу. Номер 211. Безулій Любові Михайлівні. Мельник Богдані Петрівні. Тищенко Богдані Анатоліївні. Шановні випускники, станьте, будь ласка, так, щоб було зручно виходити нашим червонодипломцям. Звільніть, будь ласка, центр і станьте на свої місця, де ви мали стояти. Група 301. Салюк Інні Сергіївні.
Рихало Марії Юріївні. Група номер 302. Голдинській Юлії Юріївні. Левченко Анастасії Юріївні. Група номер 304. Піскун Поліні Григорівні. Група 305. Будко Анні Олексіївні. Мунтих Єлизаветі Геннадіївні. Нагородити під час державної кваліфікаційної атестації грамотами за активну участь у творчому житті училища наступних учнів. Нагадую, ви вже нагороджені, просто щоб всі про це почули. Група 301. Псалюк Інну Сергіївну, Стрикало Марію Юріївну. Група 302. Голдинську Юлію Юріївну, Кузіну Інну Михайлівну. Група 304. Автиш Олену Сергіївну. Група 306 – Бондар Марію Михайлівну. За активну участь у громадському житті училища. Група 205 – Гордієнка Дмитра, Мартиша Олега, Сакун Тетяну, Барандича Андрія. Група 211 – Норманію Нану. Група 301 – Волошину Тетяну, Сінельник Інну. Група 303 – Маріон Дуганну, Арутюнян Аревік. Група 304. Курівську Наталію, Некрашевську Олександру, Пазюка Павла. Група 305. Пустільника Владислава, Яковицького Олександра. За активну участь у спортивному житті училища та особисті здобутки. Група 205. Сидоренко Анну, Ігдала Олександра, Троценка Дмитра. Група 304. Воробйова Артема. Група 306. Висоцьку Вікторію, Загребельну Анастасію, Гречаного Володимира. Сані Йожефа. За активну участь у конкурсах професійної майстерності. Група 303. Котляревську Яну, Погорілу Анастасію, Бурнашеву Тетяну. Група 305. Бондарчука Антона, Лободу Лідію. Група 306 – Ландар Вікторію. За сумлінне ставлення до навчання. Група 302 – Дідковську Катерину, Гусар Анну. Група 306 – Ісахаджаєву Євгенію. Директор училища Наталя Аркадівна Горбатюк. Ну що ж, ми вас вітаємо із гарним святом. Здоров'я бажаємо, щастя багато, щоб ви у вузи поступили, роботу, щоб усі знайшли, і мали хату чи квартиру, в достатку і радості жили, щоб мали ви город і дачу, щодня, щоб їли мармелад, щоб ви придбали іномарку, і щоб в сім'ї був тільки лад. Щоб люди лиш приємні, щирі і добрі, щоб були навкруг, і щоб у кожного був вірний, надійний і найкращий друг. Хай радість вам щастя дарує, щоб посміхались ви весь час. Хай задумана збудеться мрія, щоб ми раділи всі за нас. За українською традицією, треба розбити на щастя та долю горщика, щоб кожен випускник взяв його частку собі. Давайте цей приємний момент розбиття горщика трішечки відкладемо. І ми забули ще один приємний момент із врученням подяки.
Запрошую Наталію Аркадіну. Так, шановний, іще одна нагорода чекає вас разом, да, з нами. Значить, від управління професійної освіти, департаменту освіти, науки, молоді та спорту, виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації, нагороджується Київське вище професійне училище швейного та перукарського мистецтва за зайняте третє місце у міському огляді конкурсі на кращу організацію правової освіти та виховання учнів професійно-технічних навчальних закладів міста Києва у 2016-17 навчальному році. Начальник Бондаренко. Вітаємо наше училище з третім місцем. Наталія Аркадівна, вам слово. Ми сьогодні стільки хороших наших помічників, прізвища, імена по батькові зачитували, а у нас є нагороди ще дорослим. За дорученням Департаменту освіти і науки, молоді та спорту, виконавчого органу Київської міської ради, я оголошую подяку викладачу Київського вищого професійного училище швейного та перукарського мистецтва за сумлінну працю, високий рівень професіоналізму, вагомий особистий внесок у розвиток столичної професійно-технічної освіти Порубенській Жанні Федорівні. І Ляшенку Сергію Григоровичу. Перша нагорода в послужному списку Сергія Григоровича. Вітаю щиро! Залишайтесь тут. Грамотою Департаменту освіти і науки, молоді та спорту, виконавчого органу Київської міської ради нагороджується старший майстер виробничого навчання Київського вищого професійного училища швейного та перукарського мистецтва за сумлінну працю, високий рівень професіоналізму, вагомий особистий внесок у розвиток столичної профтехосвіти Людмила Ярославівна Корсак. Несподівано для неї, але заслужено. Старайтесь, грамоти. За сумлінну працю, високий рівень професіоналізму, креативність, творчість, обізнаність і вагомий внесок у розвиток столичної професійно-технічної освіти нагороджується грамотою Департаменту освіти і науки, молоді та спорту, виконавчого органу Київської міської ради, викладач Київського вищого професійного училища швейного та перукарського мистецтва Віра Борисівна Салій! Хочу ще раз використати цей момент для того, щоб дійсно щиро подякувати всіх моїх колег, нинішніх і бувших, які серед нас. Дай Бог нам здоров'я, дай Бог нам натхнення, дай Бог нам творчості, дай Бог нам терпіння розуміти всіх тих малят, які з нами ростуть і йдуть сьогодні в доросле життя. Дякую. Ну, переходимо до української традиції «Бити горщик на щастя». Кожен випускник має взяти частку цього горщика на удачу. Право розбити горщик надається, звичайно ж, нашим випускникам. Відміннику Кирилу Шляпцеву та Олександрі Школяренко. Музика.
Увага, історичний момент. Щоб у вас усе складалося в житті. Хвилююча мить. Готові усі розбити горщик на щастя? Не чую, писники! І... Дякуємо. Ну що ж, висипайте все на наш піднос, і кожен з бажаючих випускників може взяти собі частку. І повірте мені точно, всі, хто це робив, їм обов'язково щастило в житті. Ну, щоб ваші мрії збувалися, ви маєте просто зараз загадати найзаповітніше своє бажання. І сьогодні у блакитне небо злетять ось ці кольорові кульки бажань. І з вашими мріями можемо запевнити, що після цього святкового ритуалу ваші бажання обов'язково здійсняться. Запрошуємо Наталію Аркадівну на нашу червону доріжку та випускниць Марію Стрикало та Інну Салюк. Відправити усім разом. Пускайтесь, дівчата, до Наталії Аркадівни. Машуня, загубилася? Всі-всі-всі беріть ці кульки. По моїй команді 3, 4. Замовили бажання всі. Відпускаємо ці кульки. Замовляємо до небесної канцелярії. Тобто запускаємо кульки бажання в небо. Раз, два. Поїхали. Бажання ваші обов'язково здійсняться. Ну а щоб горщик, який ви зараз отримуєте, знову став одним цілим, треба лише одне – наступного року, в останню п'ятницю листопада місяця, прийти на традиційну зустріч випускників. А час летить від вечора до рання. В минуле вже немає вороття. Наш поїзд мчить від станції навчання до станції дорослого життя. На нашій арені, на нашій сцені вокальний колектив «Діти світла». Зустрічайте! Цей вечір не мій, я програю собі, хай буде так, вставай і далі. Падаю вниз, кажу собі озирнись, в майбутнє завжди йдуть поїзди. Тільки в польоті міцніє крило, неба сягне те, що земля було. Вставай на край і не відступай, може час. Починати знов, усе таки, я спробую всі шляхи, я невідомо пірну з тим голов. Я це зроблю, я не відступлю, просто час прийшов, починати знов. Усе таки, я спробую всі шляхи, я невідомо пірну з тим голов. Я прокладай, попереду будеш ти, не відступай. Вставай на край і не відступай. Може час прийшов, починати знов. Усе таки, я спробую всі шляхи, я в небі тобі вірну з тим голов. Я це зроблю, я не відступлю. Просто час прийшов, починати знов. Усе
Ваші оплески вокальному колективу «Діти світла», керівник Олена Марканич, керівник танцювального колективу Ірина Тихонова. Ну що ж, любі випускники, нехай ваші знання та вміння підуть тільки на користь людям. Не забувайте своїх майстрів і завжди гідно носіть марку випускника Київського вищого професійного училища швейного та перукарського мистецтва. Зверніть увагу на порядок та місце вручення дипломів звичайного зразка. Група 205 просто зараз вирушає до аудиторії 308. Група 211 іде у аудиторію 102. Група 301 до аудиторії 307. Група 302 аудиторія 309. Група 303 аудиторія 202. 304 група вирушає до аудиторії 208. Група 305 іде у аудиторію 204. Та група 206 до аудиторії 206. Хай щастить вам! Не забувайте нас! Приходьте! Оголошення для всіх співробітників КФБУ ШПМ. О 16-й годині ми збираємось у 210-й аудиторії. До уваги всіх співробітників училища. Збираємося о 16-й годині в 210-й аудиторії. На цьому випадок ще раз оголошую аудиторії. Група 205 вирушає на третій поверх у 308. Група 211, аудиторія 102. Група 301, аудиторія 307. Група 302, аудиторія 309. Група 303, аудиторія 202. Група 304, аудиторія 208. Група 305, аудиторія 204. Група 306, аудиторія 206.